Художня реставрація полотна Караваджо «Взяття Христа під варту» завершена. Поки що викрадена у 2008 році картина італійського художника перебуває під наглядом у реставраційному центрі. За словами керівництва Одеського музею західного та східного мистецтв, роботи встигли завершити до 450-річчя від дня народження Караваджо. Тим не менш, передати полотно митця до Одеси наразі неможливо. Картина повернеться до музею тоді, коли завершиться судовий процес. Відзначу, що засідання за справою викрадення картини мало відбутися 3 вересня. Але прокурор та один із підозрюваних, який перебував у СІЗО за іншою справою, не з'явилися. Наступне засідання заплановане на 20 жовтня. На нього юристи музею готують відповідне звернення, аби повернути картину на зберігання.